І в Україні стартував другий етап загальнонаціонального проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Наймасштабніші змагання відбуваються за ініціативи президента, щоб популяризувати спорт серед молоді. Загалом на активних школярів очікують 5 етапів. Лише на Буковині до участі зголосилися 944 команди, найбільше з волейболу та баскетболу. Ольга Лучик розкаже більше. Легкий розігрів, вправи на міцність, швидкість та витривалість. 15-річний Олексій тренується по кілька разів на день. Плідно працюємо перед цими змаганнями. Хочемо зайняти перше місце, так скажемо. Хочемо, щоб наш ліцей став першим. Команда цього Чернівецького ліцею не раз здобували перемогу і на всеукраїнських, і на світових змаганнях. До чергового турніру ставляться не менш відповідально. Команда наша складається ліцейна з різновікової категорії, тому перше завдання наше, щоб вони в команді відчули один одного, зігралися. Зараз вони притираються один до одного і відчувають плече один одного, там, пліч-опліч. Ініційований президентом проєкт «Шкільні ліги пліч-опліч» має об'єднати якнайбільше дітей з усієї України. Долучитися, зокрема, готові 334 заклади освіти з Буковини. А це більше як 900 команд. Надзвичайно важливий крок, тому що сьогодні наша учнівська молодь повинна займатися фізкультурою, вона повинна бути здоровою. Всі такі командні ігри вони об'єднують, так само, як об'єднують нашу сьогоднішню Україну. За тренуванням спостерігає багаторазова чемпіонка з вільної боротьби Олександра Рибак. Юним спортсменам дає пораду – будь-що іти до перемоги. Більше не вистачає працездатності, працелюбності і терпіння. Багатьом ніхто не доходить до кінця, просто зупиняються і все. Шкільні ліги – це змагання з 5 видів спорту. Наразі зареєстровані в 3 номінаціях. Волейбол, баскетбол, ну і спортивне орієнтування. Ми це теж дуже любимо. Того отака наразі ситуація, тому тренуємося. Я думаю, що ми дійдемо до переможців. Проте учасники проєкту мають ще одну мету. Ніколь, яка 11 років займається панкратіоном, прагне продемонструвати вдячність хрещеному, який боронить Україну та всім захисникам. Щоб підтримати всіх наших воїнів і також виходить так, що побачили, що є такі діти, як ми, талановиті дуже, що є кому захищати надалі Україну. У 2024 році шкільні ліги пліч-опліч проводять під особливим гаслом «Разом переможемо». З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».